У центрі Львова людно, як завжди, але ніхто не може пройти байдуже повз експозицію знищеної Збройними силами України російської військової техніки, яку розмістили біля міської ради для огляду львів'ян та гостей міста. Серед російського металобрухту – танк Т-72, самохідні артилерійські установки «Гвоздіка» та М-100С, протитанковий ракетний комплекс «Штурм», самохідно-зенітний ракетний комплекс «Бук». Також відвідувачі можуть побачити декілька з 3000 ракет, які російські загарбники випустили по українських містах. Серед відвідувачів як молодь, так і люди похилого віку, а найбільше дітей, які із захопленням та гордістю розглядають трофеї ЗСУ. Ми маємо показувати дітям, що це за техніка і як вона може нам зашкодити, щоб вони знали, чого їм ті входять від росіян. Чудова виставка. Сказала мама, що буде в центрі така подія, але ми не могли це пропустити, звичайно. Отримати позитив, заряд.